вулиці Банкова, тобто в адміністрації президента. Тому я думаю, що ці судді ніяким чином саме відвід брати не будуть. А той суддя, який буде розглядати відвід, якого питання про відвід, звісно, відмовить. Це моя думка. Тому що їхнє сьогоднішнє завдання – це якнайшвидше ухвалити рішення про те, що задовільнити позов от міграційної служби. Ви знаєте чудово, що це той випадок, коли в першій інстанції міграційна служба все виграла, суд повністю її задовільнив, але вона, виявляється, сама з собою не була незадоволена і подала ще раз в апеляцію, щоб пришвидшити цей апеляційний розгляд. Ми по закону маємо 30 днів на апеляцію, але міграційна служба, оці посіпаки, вони спеціально пришвидшують цей процес для того, щоб створити певні умови, на їхню думку, щоб мати можливість видворити пана Михайла Саакашвілі. Хочу зразу принагідно сказати, що існує, крім цього судового позову, ще велика кількість інших судових позовів, які не дають можливості їм цього зробити. Але вони отакий кожний судовий позов будуть пришвидшувати для того, щоб створити ці умови. Рішення зразу вступає в силу, чи є ще кілька днів до набуття чинів? Рішення по цьому суду, тому що це є апеляційний суд, вступить в силу зразу, звичайно. Але крім цього суду, ще раз хочу акцентувати увагу для наших громадян, для всіх, що це не єдиний судовий процес, який стосується додаткового захисту Михайла Саакашвілі. І навіть якщо вони цю перешкоду зараз приберуть, то ще залишаються інші законні перешкоди для того, щоб вони могли його депортувати або видворити з України. Зараз цій апеляції розглядається дві апеляційних скарги. Фейкова, ну не фейкова, а сама на себе апеляційна скарга міграційної служби, які хочуть ще додатковий абзацик туди додати. Ну і звісно, повноцінна апеляційна скарга пана Михайла Саакашвілі, який повноцінно заперечує проти рішення суду першої інстанції. Що може вплинути на суд? Ну, кількість людей може вплинути, ваша присутність, шановні журналісти, може вплинути, публічність може вплинути. Тому подивіться, скільки велика кількість людей прийшла в зал. Тобто, насправді, це не є питання, яке є, знаєте, тривіальне чи байдуже для українців. Мало того, тут присутні представники американського посольства, ОБСЄ, присутні представники Європейської комісії, тут присутні Європейського посольства, в тому числі посла Європейського Союзу, тут присутні дипломати, тут присутня велика кількість людей, які за цим дуже ретельно стежать. Тому що ми зараз знаходимося на такій межі умовній. Знаєте, коли Порошенко обманює весь світ по антикорупційному суду, по всіх інших речах, то зараз наші міжнародні партнери дивляться, як до України ставитись. Чи підтримувати, чи не підтримувати, чи співпрацювати з цією владою не з українським народом, з українським народом завжди будуть співпрацювати, але з цією злочинною владою, чи не співпрацювати. Так само зараз така увага до цього суду. Тому тут велика кількість є представників різних дипломатичних місій, велика кількість людей. Я також вважаю, що це дуже важливо і це може вплинути на рішення суду в тому числі. А можна на відео передати документ один дерев'яний?